Трускавецька передає 1 гривню з кожної пляшки на підтримку наших захисників. Якщо потрібно мені померти, щоб завтра в Україні закінчилась війна, добре. Мені буде страшно, але я буду пам'ятати, хто сидить вдома і заради кого я це роблю. Поки прилітало по Києву, мотивації було трошки більше. Плюс зараз нас хочуть посварити як ніколи. Українцями можуть зватися тільки ті, які зробили щось для цієї країни. Просто нашим людям дали цю картинку. Приїде 10 танків якихось класних з значниками і з модулями, і все, ми переможемо війну. Але ні, в таких моментах якраз переосмислюється життя. Отже, друзі, радий вітати в студії «Української правди» Назарія Грінцевича. Це наймолодший захисник Азовсталі, боєць Азову і підрозділу «Контакт-12». Привіт, Назарій. Доброго дня. Скажи, чи не дратує тебе те, що про тебе продовжують постійно казати наймолодший захисник Азовсталі? І чи є щось інше в твоєму 20-річному житті, що ти вважаєш своїм досягненням? Насправді, типу, я не наймолодший захисник Азовсталі. Там були хлопці молодші за мене. І навіть ті, яким в Маріуполі воювали хлопці, яким не виповнилось 18. Так це склався міф. Типу, коли був обмін мій, я був з того обміну наймолодший. Але ж наша преса любить дуже накручувати всі історії. І так склалося, що вони там сказали, що я наймолодший. І воно пішло та й поїхало. Наймолодший, наймолодший, наймолодший. За мої 20 років, напевно, просто події в Маріуполі і взагалі події на війні, вони були найяскравішими. І все. Типу, ну, не можна сказати, що я там пишаюсь більше чимось, що я наймолодший захисник Азовсталі. Я не вважаю, що я зробив щось вау. Я виконував свою роботу і все. Я звичайний солдат. Ти зустрів, я так розумію, 19-річчя. Так, 19-річчя. Під час захисту Азовсталі. Так, 19-річчя. Як це було? 19-річчя я зустрів ще в боях, коли були бої в самому Маріуполі, тобто в межах міста. Як це було, ми просто працювали, і потім мій побратим дає мені пачку аскарбінок і баночку енергетика та каже: «Гринка, з днем народження, типу, тобі 19». Та й все, отак. Ну, типу, у мене не було тоді ні святкового настрою, ми пошутили разом з ним, посміялися і все, і продовжували виконувати свою роботу. Просто ми і так в такій ситуації вже було, що скоро думали нам гайки. І що, мені плакати, сидіти, думати, коли мене там вб'є і так далі? Ні, ми там приколи вспоминали з нашого життя, якісь смішні історії, якісь жарти, які побачили в інтернеті. І собі ділилися між собою, щоб підняти, по-перше, моральний дух і бойовий дух мій та мого побратима. Я так розумію, що ти, ну, враховуючи твій досвід і твій приклад, ти з тих, хто вважає, що війна – це, ну, по суті, справа молодих. Ну, так. А чому? Тому що в мене багато більше сил, більше мотивації, чим в хлопців, ну, в чоловіків за 50 і так далі. І вони чуть-чуть вже прожили. Вони там воюють за своїх дітей, а я хочу ще пожити в вільній Україні, яку я буду виборювати. І коли мої діти родяться і спитають: «Тата, де ти був там в 2022-му?» і так далі, я скажу: «Ну от, я, типу, зробив так, щоб ти жила під українським прапором зараз». А тікати від війни і від повісток, я вважаю, це дурновато, тому що рано чи пізно хлопці, які повоювали, війна закінчиться і буде, ну, вони вернуться до себе додому, і тоді хлопчикам, які тікали від війни, вони вже не втічуть. Просто у багатьох логіка така, що, ну, коли молода людина, дуже молода, йде на війну, якраз кажуть: «Ну, він же ще не пожив, а на війні дуже великий шанс, що можна померти». Ну, а що мені втрачати? Навпаки, мені немає нічого втрачати. В мене немає ні своїх дітей, там, ні дружини і так далі. Моє життя буде продовжуватись після війни, таке, як я його захочу. Зараз я хочу жити у вільній,
незалежній цвітучій Україні. І щоб жити, потрібно заслужити. От я і заслуговую життя в Україні. Згадай, як ти потрапив в Азов? Я так розумію, що ти ще був неповнолітнім. Да, я був ще неповнолітнім. Я поступив на перший курс університету, провчився там півроку. І от розумію, що мені скоро 18. І я думаю, там якраз я знав, що буде ось КМБ в Азові, і думаю, все, потрібно туди їхати, прийду, то залишусь. Не прийду, то буде дуже обідно, додому не приїду, буду десь тікати і так далі. Що я просто друзям пообіцяв, там сам собі пообіцяв, сказав, що я маю прийти в Азов, і мені було би, якось не по собі, коли я би приїхав би і не прийшов. Я пообіцяв собі, що от буду максимально старатися зі всіх сил, щоб саме прийти і служити з такими подвратимами, найкращими воїнами цієї країни. Ти до КМБ якось готувався? Так, я займався собі деякими видами єдиноборств і просто підтримував своє тіло в гарному стані і все. Тобто я не бігав там кросів, марш-китків і так далі. Просто собі ходив на тренувачку 3 рази на тиждень та й все. І ось ти кажеш, мама, я поїхав на КМБ. Ні? Ні, я не казав мамі, що їду на КМБ. Я сказав мамі, що їду в Польщу на клубніку. Тоді якраз почався коронавірус. Мама така, ні, я тебе не пустю і так далі. Але я так сталося, що з 14 років там ходив сам на роботу, заробляв свої особисті кошти. І я такий, да-да-да, хорошо, окей. І вона там дуже кіпішувала, але я вже їй скинув фото, де я стою з другом на вокзалі. Їду на Польщу, а сам поїхав в Маріуполь приходити КМБ Азову. Приїхав, пройшов та й почав служити в полку. На рахунок КМБ це, напевно, перше найскладніше моє випробування в житті, коли я реально зрозумів, для чого це все, для чого насправді потрібно жити, коли в країні війна і так далі. Тому що війна в нас почалася в 2014 році. І я дуже хотів потрапити на війну ще в юному, коли був юнаком. Так як я розумів, що я справжній чоловік, я хочу бути справжнім чоловіком, захищати своїх близьких, своїх друзів, свою країну, своє. А тим своїм ровесникам, які поїхали після 24-го з країни і які повернуться в країну після того, як буде перемога Сил оборони, ти подаси руку? Так, звісно. Я не вважаю, що воювати повинен кожен. Це реально для війни ніхто не народжується. І, я не знаю, я не був в матері в животі, і не мені там пов'язку вже видали. Щоб стати воїном, ним потрібно, стати, навчитись і так далі. Дуже багато людей з цим не справляться, так як показують ці реалії. І я нікого там не кажу, що ти не молодець, тому що ти не воюєш. Якщо ти щось робиш для нашої перемоги, то це вже великий вклад. Але у мене просто вже таке коло общення, круг спілкування, що всі мої хлопці, з якими я спілкуюся, вони якось зв'язані з війною або волонтерством. Я дуже багато втратив друзів вже на цій війні. І просто, якщо мої колишні друзі, знайомі приїдуть там з інших країн і ми будемо бачитись, то мені просто-напросто не буде про що з ними спілкуватись. Ось і все. Я і мої хлопці, з якими я зараз спілкуюсь, вони хоч раз, як то кажу, знаєте, дивилися в очі смерті. І в таких моментах якраз переосмислюється життя. А коли він там почалася війна, кинув все свою сім'ю тут і просто поїхав на заробітки туди, то що він переосмислив? Він виживає, а не живе. Ось і все. А який основний досвід в боях ти здобув за Азовсталь, за Маріуполь? А не тільки військовий, там, можливо, життєвий. Саме головне на війні і взагалі на службі – це твої побратими. Без них було б дуже складно.
Це правда, тому що вони і спину прикриють, і просто підбадьорять, і поділяться тою самою їжею, коли її дуже мало. Якщо взяти, ну це життєвий. Якщо взяти бойовий досвід, то більше я не хочу в оточення. Ну, типу, реально. Ти там був, я так розумію, в трьох професіях військових. Артилеріст. Ну, спеціальність там змінювалася. Медик і кулеметник, так? Так. А що твоє? Моє офіційно я є, ну і досі я артилерист, так як там змінювалася професія кожного дня, так як твою, наприклад, гармату могло знищити, і ти будеш вже йти там в піхоту, воювати на вулицях, так і склалося в Маріуполі, що артилерія була знищена, танки також, і кожен брав автомат в руки і просто виборював кожен метр нашої землі. Там воювали усі. Тобто повар, связісти, артилеристи, всі брали зброю до рук або хоча б щось робили. Хто не міг воювати, то вони мотали поранених і так далі, допомагали пораненим. Хтось готував їжу, поки була з чого готувати. Я навпаки вважаю, що кожен солдат має бути універсальний. От, наприклад, є одна операція 2001 року американських збройних сил. Військовослужбовці по спеціальності артрозвідники зайшли в Афганістан дуже в глибокий тил. І вони там, в них були деякі контакти, вони змогли побороти ці контакти, а потім відпрацювати наведення артилерії, чи там, я не пам'ятаю, авіаційного вогню по цілях. І ось оця універсальність цих бійців дозволила виконати операцію успішно. А коли ти просто тебе ставлять водієм автомобіля і все, ти більше нічого не вмієш, крім баранку крутити, то ти ніяк не розвиваєшся. У вас в підрозділі твоєму сьогодні контакт 12. Ну, розкажи, по-перше, що це за підрозділ? Так. А небагато чули людей про нього? Да, і з універсальністю як? Ми є артилерійські розвідники, тобто оптичні спостерігачі. І в нашому підрозділі ще є взвод дронів. Як взагалі було? Якщо офіційно, це зветься БУАР, бригадна артилерійська розвідка. Якщо скорочено, ми назвали його «Контакт-12». Чому «Контакт-12»? Типу, контакт завжди наперед. В військовій тематиці це ділиш свої контакти по циферблату і вибираєш свій сектор вогню. Ми вибрали «Контакт-12», так як завжди йдемо вперед. Взагалі про підрозділ. Засновниками є його хлопці, які прийшли з Маріуполь, полон. З мого підрозділу артилерійського дивізіону. Ми були всі друзями до моменту повномасштабки. Майже в однаковий час прийшли в полк, разом гуляли. Ми його і створили, і набрали нових хлопців, мотивованих, спортивних, молодих. І навчили те, що самі знаємо, те, що самі навчилися вже за період після того, як повернулися з Маріуполя. І зараз вчимося разом з ними. Наші головні задачі – це знайти цілі та дати правильні вказівки артилерії. Я командир взводу оптичних спостерігачів, тобто 30 чоловік на мені. І відбір тебе ведеш? Так, ми всі разом, тобто всі командири взводів, ведемо разом відбір, щоб пройти до нашого підрозділу і так далі. Так як цей підрозділ є в Азові, тобто ми окремий підрозділ в Азові, от там є перший батальйон, другий батальйон, а оце саме підрозділ БУАР. І після самого звичайного КМБ в Азов, ну тобто, хоча в Азові і так КМБ дуже складне насправді, тому що приходять не всі, ми ще окремо відбираємо до себе в підрозділ. І після того, коли ми бачимо, що хлопці після свого КМБ не втомилися і вони готові ще раз показати, ну, всі свої сили опять показати, то ми заберемо їх до себе. Якщо вони справді мотивовані, якщо вони пройдуть всю фізпідготовку, яку ми даємо, всю розумову підготовку, тобто це там
теорію по всіх дисциплінах і так далі, так як ми даємо їм поглиблену теорію від звичайного бійця. Типу, якщо я ставлю якусь ціль, то я точно дійду до неї. Навіть якщо там прийдеться зубами вигризати там, через боль в суставах, в колінах, то пройти. Я і досі там, я разом з ними бігаю, я не кажу там. В нас правило в нашому підрозділі, що від свого особистого составу, від лічного составу, не требувати то, що ти би не зробив би. Тобто, якщо я хлопців заставляю повзати, я повзу разом з ними. Якщо ми біжимо 10 кілометрів, ми біжимо разом. Якщо заходимо у воду, то я заходжу самий перший і так далі. Що для тебе особисто повернення командирів Азова з Турції в Україну і що це значить для країни, на твою думку? Для країни це насправді дуже великий такий, як сказати, успіх, так як командир Денис Прокопенко, друг Редіс, він такий командир, який країна наша ще не зустрічала. Він справді та людина, яка готова взяти на себе відповідальність за лічний состав, за особовий склад, і повести його в бій. І весь його особовий склад піде за ним до кінця. Я йому довіряю своє життя, мої побратими йому довіряють своє життя. Я ніколи не сумніваюся в його приказах. Я думаю, це вже дуже багато що означає. Йому справді всі довіряють. Він ніколи ніде не поступився, всі його прикази були завжди роздумані. І він не просто там думає, от як це зробити, а ще навіть про наслідки. От, наприклад, так кожен командир має думати. Він реально, він та людина, яка мала повернутися в Україну для нашої перемоги. Я думаю, що це величезний внесок для нашої перемоги. І ми покажемо це на полі бою. Друг Редіс особисто приходив на позиції до хлопців, коли вже у хлопців були контакти і так далі. Те, що друг Редіс безстрашний, це дійсно так. Ти смерті боїшся чи ні? І мені цікаво. Своєї? Своєї, так. Звісно, я там боюся померти, так як в мене є брат, сестра, мама, батько і так далі. Близькі друзі, але я не ставлю ніколи свої принципи і так далі вище за країну. Я нічого порівняння з нацією, з країною, з ось і все. Якщо потрібно мені померти, щоб завтра в Україні закінчилась війна, добре. Я зроблю свій вклад в якусь перемогу. Якщо казати про твій особистий досвід полону, це що для тебе було? Щось таке, що хочеться забути, щоб тебе про це не питали? Щось таке, що ти теж щось, якийсь досвід виніс? Чесно, так. Це дуже сильне, напевно, тяжке випробування, так як ти не знаєш, коли воно закінчиться. В тебе з'їдають кожного дня думки. Як там вдома, що вдома і так далі. Але цей досвід мені допоміг ще більше переоцінити всі свої якості, всі свої вчинки там в минулому житті і подивитися на цей світ по-новому. Більше почав цінувати сім'ю і так далі. Зрозумів, що потрібно мститися за моїх побратимів, яких не стало вже в Маріуполі, яких не стало і після Маріуполя. І зрозумів, що Україна – це найцінніше, що в мене є. Як ти відносишся до того, що чуєш постійно там слово «контрнаступ», або чуєш, що він якийсь невдалий, йде не за планом? Які в тебе емоції і рефлекси з цього приводу? Я ж військовий, я розумію, що за кожним, 100 метрів відвоювання нашої землі лежить чиясь кров, чиясь там чийсь син, чийсь батько, чийсь чоловік і так далі. Це реально все кров, болото і пот.
так як наші люди розраховують на якусь дуже западну сучасну техніку. Це через те, що просто нашим людям дали цю картинку. Що от прийде 10 танків якихось класних з значниками і з модулями, і все, ми переможемо війну. Але ні, не техніка виграє війну, а люди. Людей потрібно навчити на тих танках, в людей має бути мотивація, має бути характер, що він на одному танку їхав там за побратимами, які отримали поранення, а по побратимах для ПА артилерія. Це тільки воїн зможе сісти за той танк, зрозуміти, що йому байдуже на своє життя, головне спасти побратимів, ну, пожертвувати собою заради своїх близьких. Саме головне – це характер та мотивація. Моя мотивація – це от коли я там, приїжджаю до себе додому, у Вінницю, у вільне місце, бачу, як діти граються на вулиці, як молоді парочки можуть прогулятися спокійними вечорами і так далі. Оце моя мотивація. Коли я беру просто брата і сестру і йду гуляти в спокійному місті. Ось і все. І заради цього я готовий на дуже багато що. А як ти думаєш, як мотивувати людей, які ще не були на війні і навіть там у війську, навіть в тилу у війську? Ну, як мотивувати людей? Я скажу так, що поки прилітало по Києву, по всіх містах, і поки російські військовослужбовці були в більше містах, чи зараз, то у них мотивації було трошки більше. А так вони розслабилися. І, ну, як я не скажу, я не хочу судити там за них, але я думаю, що вони просто дуже повірили в Збройні Сили України і думають, що Збройні Сили України без їхньої підтримки справляться зі всієї задачі. Але війна не виграється без тилу. І тил саме цивільних людей, він дуже насправді потрібен. Ось і все. Не потрібно забувати про війну реально. Тут і вся ця проблема, розумієте, що до наших людей можна донести тільки, коли щось прилетить. І тут потрібно вже розуміти, як ми хочемо виховувати наше наступне покоління. З самого дитинства їм розказувати, де добро, а де зло. Щоб, не дай Бог, а ця, я думаю, війна, вона вже длиться тисячоліттями. І війна ще продлиться, і може навіть друга повномасштабна війна буде через пару років, як ми виграємо цю. І щоб наше майбутнє покоління, їх мотивування допомагати армії не було через якісь прильоти ракет. А щоб вони розуміли, що служити – це справа чоловіка, справа найкращих. І щоб вони йшли воювати, а ті, хто не йдуть воювати, то щоб вони допомагали армії. Типу, на всі 100, на 90% зараз потрібно жити допомогою армії, там, а потім тільки 10% свого життя. Ну, я вважаю так, в мене виходить це так. А що для тебе таке зло? Зло – це Російська Федерація. Не всі люди, які там живуть, ні в якому випадку. Але Російська Федерація, як країна, Російська Федерація не вміє жити без війни. Ви можете, згадати нашу історію. Я весь час дивлюсь на твою футболку. Ти можеш розказати трохи, що це таке? Там написано «Хороші часи вбивають». Це іронія, сарказм і що це? Це футболку, взагалі, присвячена вона моєму другу Денису Бабію Трейну, вінницького футбольного фаната, мого дуже близького друга, який загинув на цій війні під Бахмутом. І коли він завжди був веселий по життю, він реально мене виховав. Це один із перших людей, якими я ділився усім. Разом проводили час на секторі, помімо сектора і так далі. І він загинув. А цю футболку в пам'ять про нього випустила його дружина. І для мене честь ходити в цій футболці.
А як розшифрувати цей напис? Про цей його малюнок, він хотів запустити сам такі футболки. Але хороші часи для кожного – це ж свої часи. Ось і все. Я думаю, що так він мав на увазі. А для тебе що таке хороші часи? Хороші часи? Для мене це вже хороших часів, напевно, не настане. Так як я дуже багато втратив друзів. І не зрозуміло, коли ця війна закінчиться і чи я взагалі побачу ту перемогу. Але я живу кожного дня наповну і стараюся зробити так, щоб я робив все правильно. Слухай, у кожного в житті буває такий момент, коли людина дорослішає і так в нього все, дитинство закінчилось. В тебе пам'ятаєш, як це було з тобою? Там... Не знаю. Я буває досі, як дитина себе веду там. Я можу з хлопцями подоркувати і так далі. Але прям такий переломний момент – це, напевно, перша робота там в років 14, коли я зрозумів, що я хочу бути, ну, заробляти сам свої власні кошти, так як батьки там дають 100 гривень в день, а я можу в день заробити 300. Ну, це образно я мав на увазі. І вони тебе... Отак переключають, ти йдеш на роботу, там потієш день. А в 14 років ви ж самі розумієте, що це робота не з легких, там, щоб тебе взяли на роботу офіційно. Ну, не будемо казати, там, типу, грузчики і так далі. Просто не буду казати, на яку компанію і так далі. Ну, куча різного чорноробочого, але саме таке воно допомагає тобі якось зрозуміти. Угу, так. От якщо ти хочеш щось добитись, потрібно йти і працювати, а не там сидіти на маминій шиї, як деякі мої знайомі роблять і так далі. Типу, на рахунок війни, остаточно зрозумів, що в Азов це в класі 9-му. Якраз Азов тоді повернувся після Світлодарської дуги і випустив відео, що, ну, типу, я думаю, ну, все, піду в Азов, та й все. Спостерігаєш не тільки, мабуть, за тими, з ким спілкуєшся, і зовні. А хто ці люди, 20-річні українці, на твій погляд? Я скажу так, ну... Українцями можуть зватися тільки ті, які зробили щось для цієї країни. Ну, типу, реально. А те, що більшість просто... Люди, які тут знаходяться, живуть, ось так би я характеризував це покоління. Їм абсолютно деяким байдуже, що як відбувається і так далі. А коли 18-річні хлопці гинуть на цій війні, то я думаю, що це потеряне покоління. Ну, типу, реально так. І дуже переживаю за покоління мого брата та сестри. Це скільки приблизно років? 13, брат. А чому за них переживаєш? Ну, так, якщо зараз, ну, як я говорив там з дівчатами, то вони кажуть, типу, ви ж розумієте, що всі найкраще зараз уходять на війну і так далі, а тут лишаються просто дуже мало достойних хлопців. Якщо вони, як вони кажуть мені, якщо вони достойні, то вони також дуже просять там помагати армії і так далі. Це ті, яких там не взяли на службу, то вони там стараються заробити, там щось самі сітки плести, там машини ремонтувати і так далі. А є ж хлопці там просто, знаєте, от в Києві таких багато, мамкині чи папкині хулігани, яким подарили машину, і вони, ну, типу, БМВ якусь і так далі. Вони нічого не роблять, окрім того, що їздять по Києву і тільки вихлопи всі їх чують. А, ну, тобто, я думаю, що після того, як закінчиться війна, хлопці, чоловіки, які повернуться з війни, то вони будуть розуміти, і, ну, що потрібно брати в їхні руки все. Там, пробувати йти в парламент таким людям, які відвоювали. Вони будуть розуміти, як нашу систему в армії, що потрібно ці. Вони були на війні, вони, ну, вони будуть знати це із перших уст, як кажуть. Потрібно, щоб такі люди приходили в парламент, щоб такі люди там ставали міністрами і так далі. Ось і все. Я поважаю нашу владу, особливо там нашого президента. Реально, це найкращий президент, який є, так як він дуже багато чого зробив.
Але в нашій владі залишилися люди, яким Україна просто великий кошельок, як так сказати. Ось і все. І в цьому винуват народ, ніхто більше. Ми вибрали цих людей, щоб вони стояли на цих посадах. Що говорити, якщо до повномасштабної війни у нас спокійно були бідборди Шарія, ОПЗЖ і так далі. Ось і все. Ну і ще питання, чи вистачить сил і здоров'я у хлопців, які повернуться з війни, щоб ще наводити тут лад, як ти кажеш? Ні, без цього ніяк. Якщо ти вже вибрав шлях воїна, то все твоє життя – це буде боротьба за справедливість. Ну, я вважаю так. Плюс зараз нас хочуть посварити як ніколи. Тобто російська пропаганда працює. Там ви можете бачити якісь відео, де військовослужбовець дома відпочивав сім'єю, а вже там розкажуть, що чуть ли він не напився і не зґвалтував ту жінку. Ну, тобто російська пропаганда працює. Ви теж маєте розуміти, де є правда, де ні. Повертаючись до професійних навичок, от з професійної точки зору, що б ти хотів мати як військовослужбовець з точки зору озброєння? От є щось таке, що ти думаєш, що було б круто, щоб мені... Наприклад, в моїй групі, да, чи особисто для мене? Ну, для себе, для групи. Ну, якщо взяти особисто військовослужбовця і взяти мою спеціальність, то це точно потрібен прилад нічного бачення кожному, от, наприклад, з моєї групи він потрібен. Потрібен нормальний автомат, так як... З 5.45 зараз в Україні є проблеми, потрібно переходити на 5.56. Але якщо перейдемо на 5.56, коли, наприклад, якийсь штурм ВОПа і йде в наступ, то ви розумієте, що з ворога 5.45 патрон, а не 5.56. І так далі. Якщо ну, нічник, там, ліхтарі, дуже маленькі всякі такі штучки, які реально спасають життя. Але саме, напевно, більше це мені б хотілося там пройти курси, щоб підвищити свою кваліфікацію, там FPV-дрони навчитися літати і так далі. Так, я там пробував, щось вмію, але хочеться саме курс, щоб бути прям професіоналом в цьому. І як було б дуже круто, якби інші країни відкривали там свої компанії по цих курсах, і наша держава давала кошти на військовослужбовців, типу, але нормальних військовослужбовців, яким реально це цікаво і так далі, які будуть розвиватися в цьому, а не відправляти просто кого, ну, хто хоче. Ось і все. Не хто хоче, а кого треба, типу. Ось так. Ну, потреби не дуже великі. Тобто, не кажеш про F-16, про танки, про... Ну, особисто для мене, я на ньому не вмію їздити і так далі. Для моєї групи також не потрібен танк, так як ми не спеціалісти в цьому. Ми не виконуємо бойову задачу там, в танки. У мене нема водія танку. Ну, ось, наприклад, механіка танку. Якщо на мою групу, то це там, не знаю... Прилади нічного бачення, так як реально це спасає для роботи вночі, ти будеш бачити все. Коліматори, ЛЦУ, тобто лазерні цілевказівники і так далі. Ну, все для роботи вночі, от просто автомобілі, квадроцикли, броньована техніка. Отаке, от да. А в моїй групі там не потрібно щось вау. А що саме технологічно було в тебе, побратимі, в Маріуполі? Саме технологічно? Та... Starlink? Напевно, Starlink – це от прям з вау-вау-вау, якесь ноу-хау, яке я побачив тільки на Азовсталі, коли прилетіли гелікоптери. Такого-то все раніше бачив, і воно нічого прям так. Ну що, не знаю навіть, що прям таке технологічне. Зараз то супертехнологію я побачив реально на Бредлі. От на Запорізькому фронті був я заліз в Бредлі, то модуль мені ну прям дуже крутий. Виглядає зручний, все ясно для. Ну я ж кажу, що все зроблено для солдат, для людей. Ти бачив Маріуполь різним до повномасштабного вторгнення, після вже розбомблений, да, зруйнований.
ти якось себе уявляєш, що з ним буде в майбутньому, чи не до того? Я не, ну, це не моєго ума діло, але для мене завжди Маріуполь це буде місто смерті. Ну, типу, реально, там, якби його не відбудували і так далі, да, це наше місто, воно реально було чудове до війни, але коли я буду переїжджати вже відбудований Маріуполь, да, я зможу спокійно в нього переїжджати, але в мене, я все рівно буду ловити себе на думці, що ось тут там загинув мій побратим, тут прилетіло по драмтеатру від російських фашистів і так далі. Ну, типу, ось так вже побудована моя психологічна система. Ми побудуємо щось нове, я впевнений, що з європейськими партнерами, які будуть допомагати в цьому, то буде набагато краще, ніж було. Але просто пам'ять про тих людей, які там загинули, які боролися, просто про цивільних, які загинули, потрібно також залишити і донести це все до нашого майбутнього покоління. З Азовсталі всі люди, які вийшли, це завдяки Денису Прокопенку, це перше. Те, що я побачив там зараз вже, ну, коли повернувся до строю і поїхав там на війну, то зараз воюється, ну, типу, насправді дуже легко. Ну, як взяти порівняно з Маріуполем. Ми не в оточенні, в нас є тили і так далі, в нас є техніка. Росіяни вже, які стоять на передніх позиціях, вони не хочуть справді, типу, воювати, вони біжать, але за ними стоять загранотряди, якщо можна їх так назвати, які, ну, типу, з їхніх офіцерів і так далі, які кажуть їм стояти до кінця, але наші Збройні Сили йдуть вперед. Я дивлюся, насправді, все в реальності в очі, я там, типу, розумію, коли тяжко, розумію, коли, да, ми десь щось... якісь кусочки землі втратили. Але ми нація, а не народ. Оце саме головне запам'ятати. Який буде виборювати кожен клаптик нашої землі до останнього. І да, мені буде страшно, але я буду пам'ятати, хто сидить вдома і заради кого я це роблю. Ось і все. І так 99% наших Збройних сил України, хлопців, дівчат і так далі. Ну, я пишаюся своєю нацією. Ось і все. Я звичайний солдатик, і я не бачу, ну, там, типу, вперед, що буде. Я не екстрасенс, щоб якось прогадати, як буде. В мене немає, ну, інформації, як воно буде. І я не роблю ніяких там заяв, і чисто для себе, і так далі. Я ж кажу, я живу кожним днем і стараюсь прожити його на максимум, так як невідомо, коли моє життя не стане. Дуже було би класно, якби там, я загинув там 65-80 років, але як воно буде, так і буде. Я, типу, хочу, звісно, зустріти старість, але тільки, ну, цікаву старість, а не скучно там і так далі. Ти себе яким бачиш через 10 років, 30? Ну, тим самим Назаром Гринцевичем, який зараз просто, ну, типу, напевно, з'явиться вже дружина, діти і так далі. На рахунок війни, якщо буде війна, то буду воювати. Не буде війни, то потрібно спочатку буде відновити армію, хоча б передати свої навички, свої якісь ідеї до майбутнього покоління, яке прийде служити. Але після війни, от коли зроблю це все, якщо... я не буду потрібен армії, то, напевно, я не буду продовжувати служити, так як все життя в армії, знаєте, воно також і по здоров'ю дає, і по всьому. Військову, якщо з'єднати армію і сім'ю, то це дуже тяжко поєднувати. От в мене є три сім'ї. Це моя рідні, це мої рідні, друга сім'я – це Азов, і третя сім'я – це мій колектив спортовий.